Росія ніколи не б'є по громадянських об'єктах. Якщо є прильоти або руйнування громадянських об'єктів, це завжди українці самі. А якщо вже все дуже очевидно, як в випадку з Охматдитом, що весь світ це бачить, тоді вони кажуть, це була українська ракета ППО. Вони постворювали групи повістки, там повістки її місто, повістки Одеса. Я можна подумати, що це наші самі, але вони в своїх соцмережах, в своїх медіа вони хвастались цим, як вони допомагали українцям і уникати от цього всього. На Україну вони працюють максимально через Телеграм. Люди хапаються і будуть поширювати більш емоційні речі, яких достатньо зачіпають. Росіяни завжди на цьому робили основний акцент. Інформація в перші години поширюється просто лавиною, потім вже трошки спад іде поширення цієї інформації, потім зазвичай йде друга хвиля поширення. Тобто росіяни умовно в день викладають таких постів коло сотні, тільки один спрацьовує. Вітаю, це «Одеське життя». Мене звати Діана Федотова. Сьогодні будемо говорити про ІПСО, про те, як росіяни використовують інформаційні психологічні операції у соцмережах проти українців, як від них захиститися. Про все це простими словами поспілкуємось з Оленою Захарченко, аналітикинею громадської організації CAT UA, яка займається аналізом інфопростору. Олена, давайте для нашої аудиторії коротко розкажемо, що таке ІПСО, інформаційні психологічні операції, для чого їх, в принципі, роблять та на що вони впливають, на які емоції, як їх використовує наш ворог. Ну, це тема дуже глибока, про це можна балакати дуже довго. З самого початку вторгнення і ще до початку вторгнення росіяни широко використовували методи впливу на українців, не просто закидали нас фейками, а такі робили спеціальні операції, коли придумувалася концепція і українці якось оброблялися під ту концепцію. В них було до вторгнення трошечки більше можливості, ніж зараз, впливати на наш інформпростір, тому що в них були свої канали тут, свої медіа, які на них працювали. А зараз це трошечки зменшилося, але соцмережі, наприклад, через соцмережі, воно як йшло тоді, десь так приблизно йде зараз. Якщо переходити до конкретних прикладів, то є такі великі якісь їхні спецоперації, які вони ведуть з самого початку і постійно їх підтримують, як фрагментарні, які от вони в певний момент запускають і вони вичерпують себе. Давайте розберемося по основним наративах, що росіяни просувають у соцмережах, з того, що можна легко визначити, що це фейк, що це дійсно робота нашого ворога. Найпоширеніші такі речі, які росіяни з самого початку вторгнення, це, наприклад, Україна обстрілює сама себе. Ця теза і це взагалі підтвердження цьому: Росія ніколи не б'є по громадянських об'єктах. Якщо є прильоти або руйнування громадянських об'єктів, це завжди українці самі. Спочатку взагалі вони показали, що вони не б'ють по Україні. Після того змінилося, що б'ють тільки по військових об'єктах дуже високоточною зброєю. Ніколи в житті та зброя високоточна, суперова, російська не може потрапити в якийсь громадянський об'єкт. Все, що Україна каже, що то, мовляв, потрапили в лікарню там, чи ще щось, це неправда. Насправді це була військова лікарня, а будинок – це не будинок був, це був штаб, казарма, де жили офіцери. А якщо вже все дуже очевидно, як в випадку з Охматдитом, що весь світ це бачить, тоді вони кажуть, це була українська ракета ППО. Це не росіяни, бо росіяни ніколи такого не роблять. Це один з таких їхніх найпомітніших, які вони просувають. Плюс вони завжди розказують, що українська армія не мотивована, слабка, вона не хоче воювати. Дуже високе дезертирство, алкоголізм, наркоманія. Українська армія тримається тільки на тому, що її тримають командири. Як тільки це саме солдати повернуть зброю проти преступного київського режиму і знищать його і так далі. Біолабораторії, які нібито в нас були, це достатньо довго трималося, що в нас тут біолабораторії, але останнім часом цього вже немає. Були достатньо трагічні такі сюжети, тобто як їх дивитися, як я постійно в цьому працюю, наприклад, про біолабораторії був такий сюжет, вони захопили одне з міст і там показували, що нібито вони знайшли біолабораторію, що тут, от бачите, от американські надписи, от тут якісь американські реактиви, це все означає, там, та-та-та. Насправді, тобто це смішно дивитись, якісь там місцеві жителі кажуть, що сюди привозили дітей, і над ними робили опити, причому місцевих жителів показують зі спини, і навіть повороту обличчя немає. Тобто зі спини вони говорять і кажуть «да-да». Ходять по цій зруйнованій лабораторії, все це показують, і воно ніби смішно дивитися, що вони такий примітив ліплять. Якби ми не знали, що це була одна з лабораторій дуже хороших, зроблених справді за американські кошти, яка діагностувала дітям рідкісні хвороби. І оскільки вона була знищена в тому регіоні, дуже багато дітей залишилися без допомоги. Тобто росіяни спочатку позбавили дітей допомоги певної, яка їм давалася, а потім ще й видали це за якусь американську біолабораторію, яку вони знайшли. Важливо говорити про те, що всі ці наративи, які ви назвали, дуже широко розповсюджені у нашому суспільстві. Так? Значить, це все працює і працює досить давно. І я певна, що люди більш старшого віку, на жаль, не дуже розуміють взагалі, як це в наш інфопростір потрапило. Хтось може сказати, але ж це там по телевізору там бачили, та? Але ж це на кожному кроці говорять. І, на жаль, людям не вистачає критичного мислення. Розкажіть, будь ласка, яку оцінку можна дати загалом російському ІПСО, наскільки воно вплинуло на хід війни за цей час? Загалом на початку війни це був повний провал, їм ніхто не вірив. Всі українці, які були під впливом певним цього діла, вони перестали цим цікавитися, і це стало дуже вони самі розуміли, що в них повний провал в цьому напрямку. Але пізніше, десь через півроку після початку вторгнення, вони навчилися роздувати те, що в нас вже є. Наприклад, боротьба з корупцією, мобілізація, коли пішла, вони фактично провели дуже таку свою спецоперацію по роздуванню паніки серед людей. Вони постворювали групи повістки, там повістки її місто, повістки Одеса, зокрема, і повістки Одеса уточнені. В цих групах, можливо, вони починалися українцями, як групу справді якогось слідкування, але пізніше Росія взяла їх під свій контроль, і там постійно нагніталася паніка. Писалося, що повістки роздаються буквально на кожному кроці. Там не виходьте, там ловлять, там пройшов людина в формі. І такий слався ніби меседж, що люди в формі небезпечні. Важко відслідкувати таке, можна подумати, що це наші самі, але вони в своїх соцмережах, в своїх медіа, вони хвастались цим, як вони роздули цю паніку в Україні, як вони створили ці групи, і як ці групи гарно йшли. Як вони допомагали українцям і уникати цього всього, тобто вони самі визнавали, що це зробили вони. Чесно кажучи, у цих групах і досі дуже велика аудиторія користується, і по факту там є можливість для тої ж реклами виходить? Це інша можливість, що так, вони заробляють гроші на тих групах, але це не основна їхня функція – заробітки. Як, наприклад, групи тривог. Групи повітряних тривог, їх теж дуже багато, їх просто тисячі. Вони якраз працюють на рекламу. Тобто всі вони беруть інформацію з якихось там певних джерел, з офіційних в основному. Просто більш її там подають в такому вигляді і зручнішому. Кожна група має якісь свої фішки. Там чисто на рекламу. Тобто вони на те, що користуються попитом в населення, вони беруть і роблять на тому гроші. А групи повісток, крім того, що на цьому можна робити гроші, на це можна отримувати якесь певне фінансування з Росії. До початку повномасштабного вторгнення, мені здається, може це неправильно, але здається, що більше ІПСО використовувалось саме у сюжетах на тих проросійських телеканалах, які були у нас, і коли різну інформаційну, так би мовити, діч розповсюджували, в це вірили. Зараз який шлях обирають росіяни? Це все ж таки більше Телеграм чи щось інше? Найбільше, звичайно, Телеграм. На Україну вони працюють максимально через Телеграм. На свою аудиторію вони працюють через ВКонтакт, Однокласники, але оскільки в нас це заблоковано, нас цим слабко користуються, то на нас іде їхня ця через Телеграм. Але вони не заперечують і інші методи впливу. Є деякі медіа в Україні, от зараз вони вже віджили і знов починають ставити російські фактично заказухи, російські Спочатку цього зовсім не було, а десь через рік після початку вторгнення люди якось побачили, що треба заробляти гроші, і совісті в них немає, і вони знову починають працювати через такі дрібні медіа. З дрібних медіа воно може поширюватись через Фейсбук, через Телеграм той самий, через Твіттер, якщо є стаття в медіа, на неї вже можна давати посилання, і це якось звучить авторитетніше, що, мовляв, про це пишуть. Є дуже багато експертів, які нібито декларують себе як проукраїнські, але фактично працюють на Росію. Вони в Ютубі або ще де розказують аналітику, наприклад, що Путін точно буде бити ядеркою. І на основі якогось там аналізу даних вони намагаються посіяти в українцях паніку, щоб українці боялися, і були більш спокорчувими, як то кажуть. Так. А скажіть, будь ласка, формат подачі інформації сильно змінився? Ось якщо до повномасштабної війни, коли в основному там ті ж сюжети по ТВ просували, і зараз, як це міняється, як адаптується під реалії? Загалом росіяни, вони більш емоційну подачу мають. Їхні всі ІПСО, вони завжди на сильних емоціях ґрунтовані. Якщо наша інформація, чому спростування завжди йде слабше, ніж сама? Тому що спростування, воно спокійне. Люди не поширюють того, що їх емоційно не зачіпає. Люди хапаються і будуть поширювати більш емоційні речі, яких достатньо зачіпають. Росіяни завжди на цьому робили основний акцент. Їхні тексти більш емоційні, ніж наші. Вони більш накручують людей, коли з ними якось комунікують. Українська медіа, українські вони намагаються заспокоїти, намагаються якось на позитиві, намагаються якось отак от. Російські завжди або лякають, або тривожать, або якось дуже подають якийсь такий факт, що він сприймається якось так, що негайно хочеться про нього розказати, ти в нього віриш, не віриш, от земля точно плоска, і якось так вони працюють на якісь такі штуки, які вірусяться. Більше емоції, більше якоїсь істерики, і воно так іде через соцмережі в основному, по медіа теж. Як швидко ось такий емоційний пост може розповсюдитися по соцмережам? В мене є там власні спостереження, зрозуміло, що за добу там можна набрати безліч коментарів, але і для цього навіть не треба особливо ботів, наскільки я розумію, достатньо і українців збентежених. Але по факту, якщо ви дивилися, аналізувалися, скільки часу для цього може бути достатньо? Не кожен пост робиться. Росіяни умовно в день викладають таких постів коло сотні, тільки один спрацьовує. Вони мають багато грошей, вони мають багато можливостей, вони пишуть дуже багато такої емоційної штуки, вони знають, що не кожен спрацює. І механізми, коли спрацює, коли не спрацює, невідомі. Пишеться все це по одних правилах, які відомі всім, як написати вірусний пост, вони навіть гугляться легко, як зробити пост вірусним і так далі. Але не факт, що цей пост, написаний по цих правилах, стане вірусним. Стане, але з якоюсь ймовірністю дуже, якщо напишеш 10, то один з них спрацює, а може жоден не спрацювати. І росіяни постійно закидають нас цією інформацією в дуже великих кількостях. І якщо один спрацьовує, це добре, тому що спрацьовує він дуже широко, інформація в перші години поширюється просто лавиною, потім вже трошки спад іде поширення цієї інформації, потім зазвичай йде друга хвиля поширення. І вона вже, якби їх зазвичай дві хвилі. Хіба що станеться щось нове, що вони зазвичай роблять, яке підсилить ту попередню хвилю. Такий от новинний серіал з них виходить. Ніби як український солдат здався з танком, поширимо це. Потім український солдат, який здався з танком, попросив громадянства Росії. Воно вже одне, друге підсилює і так далі. І йде таким серіалом. За якими факторами можна чітко відслідити, щоб будь-хто, не тільки молодь, але й там пенсіонери, які листають свої стрічки у соцмережах, зрозуміли, це фейк? Якщо інформація дуже емоційна, подібно, Зеленського вбито, то значить це відразу кидає, що, як, куди? Така інформація вимагає негайної перевірки. Якщо говорити про інформацію, Україна відступає, Україна слабше, Україні не допомагають. Так, це теж інформація, яка має емоцію тривожність. Загалом всяка інформація, яка лякає, яка обурює, яка викликає такий вона дуже з великою ймовірністю є фейком, бо фейки на цьому будуються. І якщо така інформація є, то треба просто вдихнути, видихнути якийсь час, перевірити, чи вона справжня, а тоді вже якось з цим працювати, поширювати чи ні. Українці відступили з Вугледару, реально відступили, але ця інформація, що вони відступили, йшла в російських соцмережах за місяць ще до того, як це сталося насправді. Тобто прапор російський фотографували, фотошоплений в Угледарі вже і так далі. Зараз вони вже захопили Покровськ і говорять про це в своїх соцмережах. Найпростіше, напевно, все ж таки аналізувати те, на що підписані, і чітко перевіряти інформацію. Розумію, що далеко не кожен це робить, всі це знають, але по факту, якщо щось вспливає, треба розуміти, ага, можливо, це хоча б інформація офіційно від голови обладміністрації, від президента. Ці сторінки легко знайти офіційні, там перевірити, хоча б цього дотримуватися щодо даних про обстріли, про відступання або навпаки якісь контрнаступи. Це, звичайно, треба, тому що, на жаль, навіть в Одесі у нас до сих пір працює кілька інформаційних телеграм-каналів, які явно є проросійськими, зливають інформацію про те, де ПВО працює, і це дійсно небезпечно і в тому плані, що коли людина це розповсюджує, вона стає частиною цього ІПСО. До речі, як саме не стати частиною цього ІПСО? Не поширювати всяку підозрілу річ. Ну, люди не дуже довіряють, все-таки вони намагаються знайти більше інформації про удари, наприклад, по чому вдарили. Тобто держава може офіційно не казати, що це був військовий завод, просто не казати цього. В якихось там групах може поширюватися інформація, що насправді був удар по військовому заводу, і це буде правда. І якщо от на такій напівправді росіяни і ловлять людей, тобто підписуйтесь на наш канал. Ти прочитав, що так вдарили по заводу, пішов глянув, а точно по заводу. Думаєш, о, правду каже канал. Він каже правду, але з цією правдою він поширює дуже багато неправди спеціально. Тобто ти починаєш довіряти цьому каналу, бо справді так і було. І вже маючи твою довіру, він починає тобі говорити, що, мовляв, київський режим злочинний, що треба будувати, що насправді електрику відключають, бо її продають за кордон і так далі. Просувати оці от російські меседжі, і людина починає їм вірити, бо вона кілька разів бачила, що таки так сказав правду мій улюблений телеграм-канал. Чи є у вашій роботі якісь певні приклади протидії дезінформації? Якщо так, могли б розказати, будь ласка. Наприклад, росіяни намагалися розкрутити нас, що Зеленський нелегітимний, що закінчився термін його президентських повноважень, і він не є легітимним. Через своїх експертів, через свої канали вони дуже активно працювали над цією темою. Але цій темі протидіяли гарно, і тема не пішла. Зараз якби ніхто не каже, от що електрику продавали за кордон, кажуть, це пішло в росіян. А то, що Зеленський нелегітимний, отак от просто серед людей не почуєш, взагалі на цю тему якось не говорять. Ну, кажуть, що там краще, щоб були вибори, що Зеленський і так далі, але самого цього, що він не має права керувати державою, він нелегітимний, це почуєш тільки таких явно проросійських людей, які вже в тому дуже сильно напрямку просунулись, скажімо так. Це були якісь явні кроки щодо протидії дезінформації, про які ми, в принципі, не можемо говорити, аналізувати? Чи все ж таки тема така, що люди, в принципі, розуміють, що війна, президента не змінять під час війни, і тому вона так зійшла на ні? Люди, в принципі, розуміють дуже багато, але над цим розумінням можна працювати. Тому що люди, в принципі, розуміють, що Росія била по енергетичних блоках, що Росія вивела з ладу половину української енергетики, більшу половину, що Україна не могла, мусила якось її ремонтувати, мусила застосовувати ці підключення. Тобто люди, в принципі, це розуміють. Но меседж, насправді, електрику продають і нам брешуть, пішов дуже добре. Тому що йому ніхто не протидіяв в той час, йому дозволили піти по... Тобто на нього якось махнули рукою, як не дуже такий зловредний, і він добре розійшовся по людях і так далі. Меседжу про мобілізацію, про це ТЦК протидіяли, але було дуже багато, це дуже складна тема, і там справді не вдалося. Тобто там йшла якась певна протидія, але Росія виграла це, тому що вона краще працювала, скажімо, ніж наші в цьому мобілізаційному кейсі. А Зеленський нелегітимний, протидіяли і не пішло. Тобто в цьому переграли Росію. Що із свіжого найбільше зараз просувається? На які теми? з ядерної погрози Путіна дуже просуваються. Тобто те, що от, Путін погрожує ядерним ударом, що ядерний удар, напевне, буде, і карти там малюють, куди буде ядерні удари, тобто невеличкі такі, ядерний удар там по тунелю, по Бескидському, по вузлах таких великих залізничних, там по портах в тому числі, щоб покласти всю інфраструктуру по об'єктах енергетики, і, мовляв, коли це одночасно буде ядерними ударами, ми не зможемо збити ці ракети, і вони виведуть Україну в повний ноль і так далі, і вона здасться. І загалом страх перед самим ядерним ударом, страх перед блекаутом, перед цим всім, він дуже накручується, от зараз іде, багато людей про це говорять, піднімають паніку на це, загострюють увагу, для того, щоб якось українці почали боятися цього, скажімо так, і вже не знаю, що там вони далі планують. Реакція українців взагалі змінилася? Ось в моєму оточенні, мені здається, вже люди тільки і кажуть, ну ядерка то ядерка, ну блекаут то блекаут, ми вже так звикли до всього і до відключень, ну ядерка не відчуємо, ну в такому плані. Але з аналітичної точки зору все одно люди бояться цього і активно розповсюджують цю інформацію. Так, люди загалом тривожаться, людей це тривожить, бо, в принципі, ядерка – це погано, ми пам'ятаємо, що таке, що було Чорнобиль, і які були тяжкі наслідки цього всього. І загалом ядерка вже був один раз у цей ядерний шантаж, це було в 22-му році, весною, осінню, але в той час якось завірусилася ця щекавиця, оргія на щекавиці, і дуже багато жартів пішло, достатньо нервових спочатку жартів, але ця лавина жартів просто перекрила ядерні погрози, вони стали смішні, над ними стали сміятися. І росіяни якось тоді скрутили цю свою іпсину, а зараз цього поки немає. Давайте все ж таки резюмуємо. Якщо ми бачимо атаку ботів, якщо ми бачимо явні фейки і вже визначили, що так, це фейк, цього не має бути в нашому інфопросторі, які наші дії, щоб мінімально себе захистити? Блокуємо і більш не читаємо в тому напрямку. Якщо чуємо цей фейк, пояснюємо людині, що це фейк. Спростування всіх фейків, вони легко гугляться, є там нота, є фактчекери, які спростовують буквально от кожен, щодня працюють з російськими фейками і їх спростовують. Якщо інформація така от скажено емоційна, тоді відразу ставимось до неї з осторогою. Перепитуємо, перевіряємо, чекаємо якийсь час, не біжимо відразу розказувати. І з часом воно якось війде в якусь таку звичку, спокійніше ставлення до того всього і, можливо, виведе нас з-під влади такої дуже сильної можливості нами маніпулювати легкими. Це буде важче. І варто теж зазначити, що зараз не на всі ЗМІ можна спокійно посилатися, якщо навіть кілька ЗМІ повідомили про одну інформацію, це теж може виявитись фейком. До речі, на Одещині так було там з вівцями, що зграя вовків напала на вівці, це активно поширили між собою, але по факту виявилось, що там внутрішні розбірки. Важливо перевіряти і шукати ті офіційні дані, яким ми реально довіряємо, ці офіційні особи, і головне, напевно, критичне мислення, яке треба розвивати і все піддавати сумніву. Дуже вам дякую. Спілкувалася з Оленою Захарченко, аналітикиною громадської організації CAT UA, яка займається якраз таки аналізом інфопростору і допомагає нашим військовим. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, пишіть, ставте лайки і також можете розповідати про ці ІПСО, з якими ви зіткнулися і, можливо, якось відреагували.